10 років тому американські атлетці Габріель Грюнвальд діагностували рідкісну форму раку. Спортсменці зробили операцію, та за 2 роки хвороба повернулася. Жінка не скорилася. Замість лікарняного ліжка вона бігає та змагається з іншими спортсменками. За 8 років Габріель 4 рази виходила на старт жіночого забігу чемпіонату США та 3 рази перемагала рак. Нещодавно хвороба повернулася. У печінці виявили кілька нових пухлин. Хоча медицина поки безпорадна перед цією хворобою, Габріель не здається, проходить хіміотерапію і тренується. Вона веде хроніку свого лікування, виступає на змаганнях і сподівається, що її досвід надихне інших людей на боротьбу з раком. Якщо ви сильні духом, хвороба може зробити вас повільнішими та нездатна зупинити.